Як добре те, що смерті не боюся я і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько, не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко. Сковорода. Та вже мовчи заблуканої у пущі, Уже не ремствуй, позирай у глиб, у суші, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шип.